У його доробку безліч цікавих сцен, різних перевтілень, а сьогодні він прийшов до нашої студії, тож зустрічайте. Ярослав Безкоровайний, актор театру та кіно. Дуже рада бачити вас, пане Ярославе. Прийшли, знаю, що і графіки все маєте, і справи ще є, але дуже добре, що ви сьогодні у нашій студії. Тож, актор – це справді дуже талановита людина, якій потрібно весь час перевтілюватись. Чи вдається вам це завжди робити? Чи є, можливо, якісь моменти, на які хотілося б більше звертати увагу і більше працювати? Я, до речі, сьогодні думав про це. Я не скажу, що я там готувався до ефіру, бо тому що, ну, якби, чомусь так з самого ранку в мене виникли якісь такі, я там певну роботу робив для кіно, і виникли певні думки стосовно акторської професії. А і в мене таке враження, що, мабуть, ну, більшість, як мінімум більшість акторів, це люди, які не проти покопатись в собі. Знайти в собі щось? Знайти героя? Навіть не знайти героя, а взагалі знайти якесь своє призначення. Угу. Бо, ну, я маю на увазі, тому що актор – це завжди людина, яка десь вагається, десь шукає якісь мінуси в собі, якісь плюси, якісь різні сторони характеру. Тобто людина, яке своє нутро риє, бо тому що для кожної ролі в ідеалі потрібно знайти щось нове. І є різні техніки, як прийти до того, але одна із основних технік – це коли ти десь в собі, всередині, знаходиш щось схоже, що відбувалося з цим персонажем, якого ти маєш грати, дістаєш це, нагадуєш собі ці всі події, відтворюєш їх, отримуєш десь вже в меншій мірі, але знову ж таки емоційний стрес, такий, який ти переживав тоді, тільки вже не в такому градусі, і потім тобі вже набагато легше відтворити це. Ну, насправді, це важко. Це ж треба, мало того, що треба знайти в собі той ресурс, його потрібно показати, щоб вам вже повірили, знайти емоцію. І потім, головне, вийти з образу. І вийти, так. Потім повернутися до себе, до того, який ви в повсякденному житті. Ви відрізняєтесь від тих героїв, яких доводилось вам грати? Так. Навіть не знаю, чи на жаль, ну, на щастя. На щастя відрізняюсь, бо тому що все-таки якось, ну, більше сприймають мій типаж як характерний, та й в принципі, коли я дивлюсь в зеркало, то я розумію чому. Але ну, тобто, це комедійні ролі, щось таке. Але, наприклад, от я собі так вирішив, що в мене розумні очі. Ну, вже кілька разів це підтверджувалось десь на якихось там і в певних виставах, і в якомусь кіно. Що очі все-таки розумні. Тобто типаж в мене такий, а очі розумні, таке трішки неспівпадіння. Ну нічого, ми тепер з цим маємо якось працювати і з цим боротися. З цим неспівпадінням. Так, з розумними очима треба боротися. Ну, бо тому що так би ж був повний вже характерний персонаж. От в мене є, наприклад, товариші, з яким я там працював, в кіно ми знімались. І він стоїть, йому нічого не треба робити, нічого не треба грати, він просто зробив так очі, і все, він вже смішний, з нього регочуть. А мені треба щось там таке виробляти, щоб, ну, от така є штука. Зараз же ви працюєте на два міста, так? Київ, Дніпро? Чи виїжджаєте ще кудись за кордон? На жаль, поки що зйомок не було за кордоном. Дуже про це мрію. Були зйомки в іноземних проєктах, це французький телесеріал, але його знімали в Києві. Знімали тут, на жаль. Могли б запросити її у Францію позніматися. Це доволі популярний у Франції серіал. Вже, мені здається, 6 сезонів. Його зняли, «Бюро легенд» називається. Доволі цікавий досвід був, бо тому що, ну, це дуже, дуже такий дотошний підхід до справи. А вони інакше вимагають, так? Щось від акторів? Я б не скажу, що вони інакше вимагають. Ну, інакше вимагати неможливо, тому що, ну, актор завжди повинен існувати добре, переконливо і правильно. Угу. Ну, тобто, ну, ви вчите сценарій, чи як це взагалі відбувається, ваше перевтілення? Це ідеальна ситуація, коли в актора є сценарій. На жаль, частіше його немає, повного сценарію. Особливо, якщо це, наприклад, серіали, його і немає сенсу, наприклад, читати, бо тому що, якщо в тебе там, ти не головний, не лінійна роль у тебе, не через весь серіал, і, та й, в принципі, прочитати, сісти і там за кілька, ну, там,
ночей прочитати телесеріал на 100 серій, це нереально. Ну, хоча б, може, те, над чим зараз працюєте. Але все є так, є присилають в основному сценарій серії, ти знаєш, що відбувається в серії, є вибірка твого тексту, і вже тоді більш-менш можна орієнтуватися. Або, якщо, наприклад, інколи, якщо це проби, коли ще немає зйомок і проєкти якісь, наприклад, дуже засекречені, все дуже секретно-секретно, то просто присилають опис персонажа, і ти не маєш права навіть і свої тексти, які тобі прислали, якісь там короткі тексти, ти не маєш права їх викладати кудись в інтернет чи що-небудь таке розповсюджуватися. Так, ну тобто є якісь умови, так, яким треба навіть, не дивлячись на те, що якби нічого не підписуєш, ніякого контракту, але якась усна домовленість, ну і всі це розуміють, що ну якщо тебе попросили, значить ну це потрібно виконати. А вас шукають, чи ви шукаєте ролі для себе? Ну, ситуація така. Я шукаю. Я шукаю, але дякуючи долі, більше все-таки вже мене знаходять. Це зараз. Я їх шукаю, тому що покладати руки не можна. Ну, тобто, бо тому що це, ну, треба завжди працювати, треба завжди щось робити, треба якісь робити, як то кажуть, інфоповоди. Тобто, ну, це все одно. Навіть якщо ти не пишеш комусь напряму з кастинг-директора, чи там, наприклад, режисеру, чи продюсеру, аж туди-туди. От, все одно, коли ти викладаєш якісь фотографії, коли ти викладаєш якісь там монологи, якісь відео, чи нарізки там із фільмів, це ж ти розказуєш про себе. Ну, тобто, це звичайно. Себе, ну, таке собі життя актора активне, але так. Воно повинно бути активним, звичайно. Навіть те, що я прийшов зараз до вас. Так. Це активне життя, ну, це є інфоповод. Ярослава, ну, а якщо вже це кастинг, наприклад, то вам потрібно їхати чи йти туди? В Дніпрі тут мало, так? Це ж їхати в Київ переважно. В Дніпрі мало кастингів, і нещодавно в мене були зйомки біля Дніпра, ну, це вже, мабуть, можна розповідати, тому що цей проєкт вже виставляли трішки. Прем'єра його буде, я надіюсь, що в 2021 році. Знімали в Кривому Розі. Олег Сенцов знімав. І фільм називається «Носоріг». Зйомки проходили в Кривому Розі, більша частина. І мій епізод був дуже цікавий, але тут я не розкажу, чому. Добре, це треба подивитися. Тепер ви заінтригували усіх, звичайно. Це були зйомки в Кривому Розі, тому що Кривий Ріг такий... досить фактурне місто. Кривий Ріг – досить фактурне місто. Так. Ну, режисери переважно шукають собі якийсь, можливо, типаж, який їм підходить. Якщо це кастинг, то вам потрібно десь бути таким, ви ж знаєте, кого шукають, і треба вже входити в ту роль, чи як. Чи ви просто сам з собою на кастингах? В основному, та, ну, кіно – це типажна річ. Якщо в театрі я, наприклад, можу грати, і, наприклад, і Ромео, і можу грати якогось там Лавеласа, ну, в театрі можна так поставити, наприклад, то в кіно це не спрацює. А чому така різниця між театром і кіно? Насправді, театр просто має право на експерименти. Для театру це дешевше. Експериментувати. Тобто, хтось бере експериментальну виставу, каже, що це експериментальна режисура, і ставить мене грати героя-коханця, про якого пів, наприклад, виставу розказує, як він голубоглазий блондін, і потім виходжу я. Це буде смішно і прикольно, і в якійсь мірі воно може спрацювати в виставі. Але в кіно це не спрацює, бо тому що там потрачено дуже багато грошей, і ніхто так ризикувати не буде. Ну і видно, так, якщо в театрі очі і все решта, там не видно так близько, і людина лише може там за рухами слідкувати, можливо, так, і все перебільшується трошки, то в кіно все більш так... природньо відбувається. Я б не сказав, що в театрі перебільшується. Це є перебільшення деякі в театрі, але це не зовсім правильно. Мабуть, це все-таки називається, я довший час цим не погоджуюся твердженням, але є таке художня правда. В театрі є художня правда якась, і тому там деякі жести більш оправдані. Ну, тобто, такі якісь великі. А в кіно це ще, наприклад, як от зараз я краєм ока побачив, як я махнув рукою, і я перекрив півкамери. В кіно є така сама специфіка, коли ти повернувся на 2 сантиметри не в ту сторону, і ти вже випав з кадру. Тому там це все більш точно і дуже все мінімізовано до
ну, такі мімічні всі малесенькі дуже рухи. Угу. Скажімо так, вони міліметрові. А в театрі, щоб тебе побачили, що ти, наприклад, розстроївся, то треба зробити ще якийсь звук і сказати, ах, як я. Ну, це я, звичайно, перебільшую. Але є якась така театральна мова жестів, ну, існування, і є кіношна, яка вона все-таки трішечки відрізняється. А вам що більше подобається, кіно чи театр? Я стараюсь в театрі працювати так само, як в кіно. Угу. Мене сварять інколи за це, за таку правденьку, за таке, скажімо, так часто в театрі називають побутове існування на сцені. Але глядач що краще сприймає, на ваш погляд? Мені здається, що все-таки те, що ближче до правди глядачу, теж ближче. Ну, чесніше все одно. Він хоче бачити справді те, що відбувається. В будь-якому випадку. Угу. Є, звичайно, можна зробити, скажімо так, таке велике мастерство, коли ти будеш показувати щось таке зовсім, здавалось би, нереальне і існувати зовсім в якихось нереальних запропонованих обставинах, коли люди себе в житті так не ведуть. Але ти зможеш все оправдати, глядач в кінці вистави повірить, скаже, ну так, таке могло бути. Угу. І тоді він буде ще більше, скажімо так, відчує катарсис, бо тому що, здавалось би, починалось все, ну так в житті не буваєш, але потім під кінець вистави, та ні, ну може і так бути. Ну, насправді, знаєте, от коли дивишся, як проходить кіно, наприклад, так, то одразу дивишся, ага, актор, подобається тобі актор чи не подобається, наприклад, так, чи від чого успіх, чи режисер, наприклад, так, чи якщо він там придумав, як ви думаєте, від чого успіх залежить? Від акторського складу більше, чи від режисерської роботи, чи, можливо, від сукупності того і іншого? Я розумію, що... Якось мені здається, що все-таки на першому плані, мабуть, історія. Якщо є хороша історія, і режисер її не зіпсував, а покращив, тоді буде успіх. Ну, якщо ми беремо, наприклад, Голлівуд, скільки б я фільмів не дивився їхніх, і інколи дуже прискіпливо стараєшся щось там видивитись. Ну, якісь бувають кіноляпи, які там інколи показують. Ну, але ми це не беремо до уваги, тому що це, до речі, не акторська вина. Хоча, в принципі, інколи акторська теж. Актор теж повинен слідкувати, чи в нього завжди все однаково. Це ж одна зі складнощів. Ну, пізніше трішки розповім. Мені здається, це історія і відношення, звичайно, режисера до цієї історії. Наскільки правдивий він зможе її розказати. Тому що, наприклад, голлівудська школа, вони всі існують одинаково на високому рівні акторському. Там немає різниці ніякої. Ти не бачиш ніякої різниці в існуванні. Вони всі існують, ну, просто на 120% достовірно. Ти віриш всім. Від малесенького епізодичного героя, який десь там пробіг ззаді. А від чого це залежить? Чому так у них? У нас теж таке є вже. У нас вже є теж таке. Ну, я недавно переглядав якийсь старий фільм, і мені кажуть, о, дивись, як вони гарно грають. Я кажу, ну да, аж видно. Ну, і от, наприклад, 50 років тому було якась зовсім інша манера гри. Якась вона трішечки така була навіть в кіно. Зараз вже її немає в нас. Зараз немає. Звичайно, я розумію, що тоді в нас в Голлівуді кіно набагато швидше почало розвиватися. Тому вони від театру перейшли, мабуть, трішки раніше в іншу область, ну, по-іншому існувати, по-кіношному навчились. В нас чому була така манера існування? Тому що в нас всі актори в кіно попали з театру. Ну, тому вони трішечки взяли з собою цю манеру, театральну манеру існування. Ну, і здебільшого режисери теж були багато театральних в кіно. Ну, і звичайно, що зараз, наприклад, технології, які є в Голлівуді, ну, вони дозволяють, не то, що дозволяють, вони вимагають вкрай правди просто. Особливо ці фільми, які домальовані, в яких багато графіки. Коли людина тримає в руці якусь палку, і на ній дві залізки, а насправді в кіно там якісь два шарика, які імітують очі. А насправді потім в кадрі ми бачимо, що там він розмовляє з драконом. Ну, то ти стоїш в студії зеленій, і ти з оцією палкою говориш, і ти повинен її боятися, чи щось їй там доказувати. Ну, це дуже складно, так? Чи ні?
От так. Як на ваш погляд? Це, ну, чи... це вимагає, коли в тебе є ще хоч живий партнер, ну, та, звичайно, ти працюєш так. з партнером. А тут це, ну, повна віра в запропоновані обставини, хоча в нас завжди повинна бути повна віра. Але це ускладнює трішки існування. Коли... А чого не вистачає нашим акторам? Ну, більшості, скажімо. Роботи. Роботи. Ну, по-іншому не буде. Досвід. Ну, повинні бути, повинно бути кіно. А інакше немає де вчитись. Ну, а як? Якщо ти не знімаєшся, то так, в тебе може бути якісь вроджені відчуття, наприклад, камери, але є нюанси. Ну, тобто в тебе є таке, скажімо, дуже кінематографічне лице, і, ну, тобто, що тобі не обов'язково нічого робити, і ти вже просто прекрасний в кадрі. Ну, є такі люди, наприклад. І причому, що вони, як я дивився, зараз, на жаль, забув прізвище актора, це, мені здається, був один із перших, чи, можливо, другий Джеймс Бонд, який прийшов на перший кастинг, і він нічого не говорив, він просто позував перед камерою отак, з поворотами, але він робив це, він знав, що він дуже красивий. І він робив це настільки самовпевнено, і так це з нього перло, ну, що його просто взяли і затвердили зразу ж. Тобто у кожного свій шлях, як ти кажеш. Ну, тут що зробиш, якщо так все відбувається? Ну, а дивіться, зараз в Київ переважно всі актори переїхали, а от ви залишились ще тут. Чи це болісне для вас питання? Можливо, ви теж збираєтесь? Не болісне, я не хочу переїжджати. Я не хочу переїжджати, і мені Дніпро дуже подобається. Я колись був в Києві, де я там працював трішки, навчався. І, ну, я знаю Київ, і це мені трішечки за тісне місто. Хоч воно ніби більше, ніж Дніпро, і людей там більше. Але із-за того, що там більше людей, воно тісніше. Ну і як тоді? Все одно ж треба їздити. Це не складно? Інколи якісь так, інколи бувають якісь складнощі, але, ну, я готовий це терпіти. Тут мій театр, в якому я працюю, який я люблю. І, ну, поки що мене все влаштовує, все дуже зручно. Я готовий кататись. Що зараз з театром? Зараз як ви працюєте? Чи зараз відбуваються те, що хочеться нам усім приходити активно дивитися, які останні ролі ваші? Ну, ми вийшли з локдауну, слава Богу. Та, слава Богу. Ми вийшли з локдауну, і глядач пішов, і дуже спрагло пішов, тому що у нас от буквально вчора була вистава «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Глядач був повна зала, глядач дуже скучив і дуже тепло приймали. І це тішить, це радує. Ну і от, скажімо, у нас останніх ролей – це Чортик у виставі «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Ну, така відповідальна роль. Треба бути. Ну, а справді, він відрізняється від того кіношного, відомого всім? Відрізняється. Взагалі, в нас це мюзикл. У нас відрізняється все тим, що в нас є два чорта. Один – це чорт старий вже з досвідом, який знає, як що і куди зробити, закрутить. А другий – це такий, який тільки учиться. Він практикант, скажімо так. І, ну, тобто в нас, ну, так, це, ну, в принципі, сама ідея, тобто, що робить чорт і в кіно, і в нас не відрізняється. Тобто вони, насправді, невеликі є злодії. Вони просто такі малесенькі собі шкідники, які десь роблять дрібну шкоду, а інколи навіть і допомагають людям. Пане Ярославе, ну і наостанок вже хочеться дізнатися, чого вам в житті не вистачає, і от чого б хотілося на сьогодні? От скажу відверто. Я теж це, до речі, про сьогодні думав про це. Хочеться якусь хорошу драматичну роль. Такі драматично. Такі драматично. Вийти вже з того образу. Не обов'язково назавжди виходити, але хочеться драматичну роль, бо мені подобається цей матеріал. Коли завжди є момент для того, щоб подивитися в себе, щоб зрозуміти, після виходу з ролі, щоб ти зрозумів, що, ну, все не так вже й погано. Завжди повинно бути якісь контрасти. Тоді в житті набагато легше, ну, легше жити і цікавіше. І коли в тебе... От чому благодатна ця робота? Бо тому що вона дозволяє тобі робити оці контрасти і
робити те, що не можна робити в реальному житті. Пане Ярославе, ну так, сподіваємося, що ті ролі, омріяні вами, вони будуть у вас. Та робота, до якої ви так прагнете, щоб її було багато, щоб ви були задоволені, ну і, звичайно, щоб прийшов успіх ще більший. Ура! Тому так хочеться вам побажати. Всього Дякую. Найкращого. Щасливо. Ну і приходьте до нас ще, і, звичайно ж, всі пам'ятають, всі знають, можливо. Хто не знає, то треба подивитись і серіали, і сходити в театр, в наш театр Шевченка, подивитись на Ярослава Баскоровайного. Обов'язково. Буду дуже радий. Будемо чекати вас ще у нашій студії, а зустрінемось з вами вже завтра о 13:30. До побачення.